Справжні затори утворюються зранку біля цієї школи та дитячого садочка. І не було б тут нічого незвичайного, якби це транспортний безлад не розгортався під знаком, що забороняє проїзд. Автівки під'їжджають під ганок у годину пік перед початком занять. Це обурює більшість батьків. Вони кажуть, доводиться проводжати дитину до самих дверей. Утром взагалі завжди тут багато дітей ходять, і батьки, і дітей, і машини, не взирає на те, що ходять діти. Їздять по території школи, по площадці, розворачуються, може пройти наїзд. Олена і сама підвозить сина до школи та залишає автівку на облаштованому паркуванні за будівлею навчального закладу. Проте далеко не всі батьки такі відповідальні. Я вас не смущаю, що запрещающий знак стоїть тут? Я його не бачив, де він стоїть. Не бачив? Десь на повороті стоїть знак. Не бачив. Не побачив знаку і водій цієї автівки, якому поліцейський патруль, що викликали батьки на місце, виписав штраф за порушення правил дорожнього руху. На даній території школи в'їзд сюди категорично запрещено. Так знаходяться учащиеся, діти, рядом дитячий сад розположений. Був виписаний протокол, составлен в сумі штраф 255 гривень. Як пояснив водитель, привез он ребенка в детский садик. Ми йому об'яснили, проведена була роз'яснительна з ним бесіда. Чергувати постійно біля школи поліцейський загін не може. Тож правоохоронці радять проводити роз'яснювальні роботи із батьками у школі. Проводили і не раз, запевнила нас директор навчального закладу. Саме завдяки старанням батьківського комітету ще у 2015 році отримали дозвіл від міської ради на встановлення заборонного знаку на в'їзді. Вони нам предоставили цей знак, ми його встановили, але батьки так як їздили, так і їздять. Мало того, нас же ніхто не слухає. І ображають чергових, і нормативна лексика. Були батьківські збори, весь час проводимо бесіди, особливо з тими, що маленькі дітей майже завжди підвозять. І початкова школа, вчителі працюють. Залишається лише сподіватися, що прагнення деяких водіїв під'їхати під ганок все-таки поступиться здоровому глузду. І вони не будуть наражати на небезпеку чужих і своїх дітей. Ганна Черкащенко, Едуард Савранський, новини 11 каналу.